найрозумніше наші предки колісті зауважили. Хто у жнівні гуляє, той взимку голодає. Намікаючи на те, що кожен жнівенський день потрібно присвятити пошукам і збиранню всього того, що хоч трошки нагадує урожай. Тим не менш сподіваюся, що поміж відказними уборочними клопотами ви все ж таки знайшли час, щоб почути солодко-гучне «Доброї раніці» від Лариси Гривальової і програми «Усе нормально, мама». І не тільки почути, але й відказати взаємністю. Я маю на увазі ваші усмішки і добрий настрій.